Друзі, всім привітули! Мене звати Валерій, ви на каналі Містер Мон Маленькі Танки. І сьогодні ми будемо дивитися, що ж там за легкий такий танчик під назвою ЛЕКПЗ-70К додали в гру. Це в нас німецька ЛТшка колекційна 9-го рівня. І одразу, що хочу вам сказати, що по броні він буде немов осінній пожухлий листочок, в котрого, звісно, залетіла купа фугасів. Це як ганяти на борщі, але при цьому ганяти під 60 кілометрів. Це у нас максимальна, звісно, швидкість. Тому якось там розраховувати на те, що вас не будуть фокусить, за те, що вас не будуть прищемляти в рандомі, ну, скоріш за все, не варто. З цікавого, мінус 7 кленчики. Це непогано, але і не ідеально. Стосовно середньої шкоди 340 за постріл, 232 пробиття бронебійні і 282 на кумулятивне. Тобто десь в лоб якусь там сотку Мавуса Ягує 100 проти 10-х рівнів, і 5-го навіть пробивати буде важко. Тобто це ЛТ, і гра вам буде сама натякати, їдь, заїжджай кудись в тил. Тобто ось такий танчик, візуально непоганий, пробиття не найкраще, швидкість, ну, непогано, але знову ж таки не видатна. З іншої сторони, легких танчиків колекційних на 9-му рівні для купівлі поки що, ну, різноманіття не було. Тому стосовно якихось таких цікавих моментів, то так, це цікаво. Але стосовно того, що по ТТХ це не найкращий танк, ну, це вже факт. Ви вже самі все це побачили. Добре, спробуємо пограти якось так більш агресивно. Щоб я, звісно, чого б не робив би це на 70 тисяч боїв би, я би отак не виїжджав би, не вкатував би, не світив. Бо тут все може бути. Ми вже зустріли тут, бачиш? Ох, тут цікавий танчик, ми вже зустріли. Наскільки я розумію, що це тестуємо танчик якийсь новий чи що? Бо я щось таких танчиків взагалі не пам'ятаю. Щось дуже багато танчиків на тесті фігачаться. В рандомі. Так, ну я хотів зіграти гарно. Хотів зіграти гарно, курва. Ну так, щоб і підсвітив, так, щоб дійсно як СТЛТ. Але мені не подобається, по як я вибрав напрямок. Взагалі не подобається. Цікаво, що по ПТ. Ага, ПТ тут поряд з нами немає. То ми можемо легко ось так давати і від'їжджати назад. Так, ПТ-шек в них, як бачите, немає. Ніхто не криє, значить можемо поступово їхати вперед і накидувати. Цікаво, чи там хтось криє мене, чи не дуже. Ото питаннячко. Ну що, братан, фокуси в мене, да? Було ж таке? Ну було, да? Ну було, не прикидуйся, не прикидуйся. Точно було. Так, ну по танчику, що можу сказати? Ну, напевно, норм. Напевно, норм. Якщо буде його так недорого можливість вибити комусь, там, пару контейнерів придбати, то і прикольно. То і прикольно. Але так, щоб якось сильно вмазуватися, ну, я не впевнений, що воно того вартує. От я тільки про це сказав, дивись, влучили, так, звісно. Ну, з іншої сторони, цей міль перший, він завжди такий зачаклований якийсь, погано завжди пробивається. Так, ну, пантерка забирає його. Мені вже якось... Ага, окей. Тут головне не вмазатися. Бо якщо будеш вмазуватись, то на легкому танчику тебе швидко відправлять. Во-во, відпочити. Буде ото, як приказка каже, дитяча в школі. Де кумтеля пасе, де пас там... І пасе, запитав, каже, француз він готіє у свого, каже, шкільного брата. Так, ну що, заберемо? Мінус один. Ну, то і добре. Треба ж потрошку якось мінусувати. О, КВ-другий, кажу. КВ-другий, КД? Можна, можна накидувати. Можна накидувати. Влучність де погана? Влучність непогана. Чи може... Щось може. Щось-то цей танчик топі точно може. Опа. Бачу, трішечки лосить, пінгує, лагає.
Ну, все як завжди, насправді. Все як завжди стосовно пінгів-лусів. Тим паче, після оновлення воно ще декілька днів штормить. Дивимось, результат 2600, перша ступінь. Ще б трішечки так і на майстроса, кажу, назбирали. Оце був би в мене такий танчик, я б вже поїхав би майстрів, каже, фармить. Хоча 1200, ну 1350. І я думаю, на цьому танчику буде взяти, ну, легко можливість майстра. Стосовно боїв, я не впевнений, що треба грати там 3-4 бої. Бо якщо подивитися приблизно, середньо, скільки там дивляться відео, ну, середньо це 4-5 хвилин. Тобто більше двох боїв, мені здається, дивитися не кому буде про цей танчик, який би він новий, цікавий не був би, або не цікавий, не буде нікому цікаво. Тому, напевно, це буде останній бій. Кажуть, крайній, ну, хз. Напишіть коментарі, чи то він буде крайній в нас, чи останній, чи який він буде, чи крайнік якийсь. Бо там, де крайнік, там і бочік. А бочік, ви ж знаєте, він завжди потік. Так, ломбард ПТА. Хтось хоче допомогти мені з ломбард ПТА, чи ніхто не хоче? Бо бачу, ломбард ПТА висовується. А мій ЛЕКПЗ навпаки засовується. Блін, все одно мені закинув, а? Знову цей ЕРАК 105? Я оце не пойму, що то за ЕРАК 105? Тю, так це ж нова гілка, курва. Та щоб тебе? Ось що значить, каже, не виспався, курва. І хать ору. Ха! Ото значить, каже, коли не виспався, то капець. Ну я ще нову гілку не обкатував. Тому трішечки офігів. Думаю, ото там в рандомі тестуємих танчиків. А то нову гілку завезли. І щось так якось вони вмазуються постійно, ці раки. Боже, а що зі снарядами? Ну ось так приблизно буде гратися. І ось так приблизно виглядає цей танчик. Добре, вмовили. Ще одну каточку треба обов'язково зіграти. Слухай, ну... Ну це навіть не смішно, у тому сенсі, що отак от в суху, коли ти граєш, або в суху перемога, або в суху поразка. І не смішно, тому що, ну, коли в тебе поразка, то ти одразу бачиш, що в тебе не пробиття, тебе влучив, не пробиття. І отак, команду, як ото корова язиком злізала, ну я як раніше казав, так і кажу. Команду, як ото корову язиков, і немає. Каже, і немає, і не буде. Оце мінус. Оце мінус, те, що такі. Ого. Оце зіграли. Оце, каже, потужно. Ніхто не пробивав, не накидував. Я пердолю. Страх, просто страх. Це не дев'яті рівні, слухайте, це страх божий. Це не дев'яточки, точно вам кажу. Бо на дев'яточках, ну, якось веселіше, зазвичай, йде. Так, поїхали, почпихали. Погнали. Ага. Дёрнула. Так, добре, ще раз. Ох, і пінгує, лосить, жесть. Просто жесть. Блін, ну новий танчик, всі хочуть, якщо чесно, по тобі скинуться, курва. Ну як ти засвітився, то все. Оце вам гра на легкому танчику. Ну курва, хто назвав легкий танчик легким? Ну який, каже, оцей вой, назвав легкі танчики легкими? Ну ви ж не, вони ж не гада, не легкі. Взагалі не гада, не легко грається. Ти тільки десь засвітився, по тобі вже всі скинули все, все, блін. Всі тебе бачать, всі тебе хочуть. З цим танчиком взагалі нічого не однозначно, тому що його декілька разів ребалансили. Його вводили-переводили, тобто в нього ситуація у цього танчика не найкраща, насправді. Тобто всі зрозуміли, що він грається, ну, не кокосово.
Реально, не кокоса. В одному бої ти щось накидуєш? Ну, курва, тихо, тихо, тихо. В іншому ти нічого не зможеш, накидай. Тому що в тебе, ну, ні команди, нема нічого. У то перший бій єдиний. Слухай, а кудись так уїжджать, ну теж. Тільки фарбу подряпав, во-во. Тільки фарбу подряпав. Ну, а що ж такий танчик, мене легкий. Фарбу дряпає. Розбійник якийсь. Фарбований розбійник. Аби не півник фарбований, я вам кажу. Ну це, походу, справи поразка в нас. Походу, справи поразка. Ото шотного ніхто не дібрав. Ото і проблемка, слухай. В нас тут фошик з'їде. Їхать шамарнула. Та зрозуміло. Їхать лупаше, а. Та ну, це жесть, якщо чесно. Це не танк, це скам. Він ледь їздить. Серйозно, він ледь їздить. Сказати, що він прям летить? Курва, ну я не можу. Особисто мені здається на сьомому рівні. Різноманітні бульдоги і то цікавіше ганяють, як ЛТ, ніж оцей вой. Ну серйозно. У то один бій більш-менш нормально зіграли, все інше, ну то габела. Серйозно, чи варто прям вмазуватись на цей танчик? Я не впевнений. Серйозно, я не впевнений. Тому що, ну блін. Оце якщо отак грати, мене надовго не вистачило. Оце якщо так грати. Ото максимум взяти майстра. І на тому все. Серйозно, і на тому все. Це щоб ви розуміли, оте так зараз граються ЛТшки. В топі. Вони отак от граються. Вони дуже неграбельні, як на мене. ЛТшки без броні? Ну це щось чимось. ЛТшки без броні це щось чимось. Це такий млинець. Такий млинець. Коли чи він то комом, чи то черкашем, не зрозуміло. Не зрозуміло, з чим той млинець. Але буду відвертим, Бачат Авенір грається набагато краще. Ха! Ну ви зрозуміли, да, акцент? Типу, черкаша трішечки в ротика і потрапила, і ото отак от. Зрозуміли, да, черкашки. Тому так, стосовно ЛЕКПЗ, я не впевнений, що він як ЛТ гарний. Ну, особисто, на мою суб'єктивну думку, ну воно таке, ну реально, воно таке. Враження не найкраще. Ви можете написати в коментарях, як вам відео, як вам взагалі обкатка цього танчику. Але особисто в мене враження, нібито йому багато чого не вистачає. Реально. Або ДПМчика, або швидкості. Тобто, якщо б він їздив десь 65, там, 67, о, це вже було б цікавіше. Так би він хоча б ганяв по мапі. А так за тобою фошик ще хтось вмажеться, навіть на якась, ну там, не ЛТшка, просто ПТ вмажеться швидке. Ну і вона тебе розбере, бо в тебе не супер жвавий танчик. Ось якось так. Ще раз всім дякую за перегляд, всім па-па і побачимось.